221 бюджетну установу Одеської області найближчим часом можуть відімкнути від газопостачання. До кінця цього року регіон домовився з постачальниками газу про фіксовану ціну 11,5 гривень за куб. На наступний рік постачальники готові постачати газ за ціною 40 гривень за кубометр. А таких грошей у бюджетних установ немає. Про загрозу зриву опалювального сезону в закладах соціальної сфери та бюджетних установах повідомив директор департаменту систем життєзабезпечення та енергоефективності Антон Шалигайло. За його словами, наразі у бюджетні установи надходять численні листи від постачальників послуг з попередженнями про припинення постачання газу. У зв'язку з підвищенням ринкової вартості оптової закупівлі природного газу, постачальники послуг не можуть наразі виконувати контрактні умови, а бюджетні установи та заклади соціальної сфери у свою чергу не можуть сплачувати завищену в декілька разів вартість послуг. Оскільки сьогодні постачальникам пропонується вартість на рівні 40 гривень за кубічний метр. Комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Одеської обласної державної адміністрації, на якій і розглядали це питання, вирішила класифікувати те, що відбувається, як надзвичайну ситуацію регіонального рівня. До сьогоднішнього дня чітко не визначена ситуація по бюджетним організаціям обласної комунальної власності. А у нас таких достатньо. Тому мені здається, що нам би було на упередження спрацювати і прийняти рішення таке, щоб ми визнали ситуацію як попередня надзвичайна. Така термінологія в законодавстві присутня.